Ловить зостає. Не цікаво. Дві самки. Спокійні вони такі. Ти не хочеш розпасти себе поле? Хочу. Класні такі. Я за. Гарно їм тут так, тіночка. Дивись, кобут. Ходи, Андрійчка, подивися цього. Павліна, ходи. А ось. Який синій, красивий. Ну, ходи. Він зараз не хоче реалізувати, дивись. Можна й кирічку скинути, бачиш, там скинув кирічку та губи. Він йде цим хвостком, каже, я така. Це вона тільки поганіше. Він показує нам свій хвостик, бачиш? Каже, подивіться, який я красавий. Бачите? Павлін самець такий, бачиш, там він ще один павлін вийшов. Подивися, бачиш? Ще один вийшов.